Зараз ми можемо завітати на перший Іван, добрий день. Ви малюєте, так? Кожен учасник, який малює певний малюнок, у нас є оцінювання, спеціальні фішечки, які після цього даруються для оцінювання. Дуже класно, дуже шутить. Клас, а чого всі маленькі формати у вас? У нас є більше формати, є маленькі. Якщо визначили з маленькі, вони хочуть. Ми їх зберігаємо. Тут резинки маю якось. Так, вони... Потім ми дітям показуємо, як тут працювати, як можуть вони легко дуже створити свою 3D-модельку. Для цього використовуємо програму Tinkercad, вона дуже проста для використання. І розуміє, що таке просто 3D-модель. Він має спочатку, якраз починаємо вже дітей знайомити вже, щоб вони в майбутньому стали або винахідниками, або, наприклад... Вони лише недавно приїхали, це їхній четвертий день. Четвертий день, так. У нас за зміну, скільки вони раз тут? На робототехніці вони один раз, через те, що у них кожного дня похвилинно розписаний графік. Вони в 7:40 прокидаються. І вироби. Це ж такі, які вироби можуть ще бути? Для цього приклади наших робіт, які ми робимо. Дуже цікаво, як вона взагалі створена. Потім я їм показую, що вона розбирається. Ну, тому що воно по частинам друкується, а потім це все збирається. Тому береш зірочку і... Так. Багато всього було, так. Можна і більше. Номер – це як за перше місце. І така була медалька, потім вона вішалася і віддавалася переможцям. Так, це у нас котик теж, талісман наш, який нам... 60-20. Це дуже багато. Це багато, це дуже об'ємно. Об'ємно, так. Значок такого було. Потім ще варіанти. Ось такий варіант був. Була у нас зміна якраз пов'язана з лісом, з пригодами, екології і такого розвитку 3D-моделювання. Також розказуємо про те, що вже в Україні, у Львові, школу навіть 3D-принтер зробив. Це прям дуже великий прорив і це реально круто. Добре, дякую. Я діткам розказую, що за роботами зараз ми будемо. Ми дуже багато зараз користуємося. Як роботами в світі, так... Як вас звати? Аліза. Аліна. А скільки вам років? Мені 9. Мені 9. 9. Мені 7. Мені 6. Мені теж 7. Ви самі вигадували, які будуть малюнки, чи вам показали? Показали. Молодці, правда. Це вже, мабуть, краще, ніби малювали, бо свої дизайни. Типу метабору, фонду, на згадку різні магнітики, блокнотики, чаї карпатські, навіть те, що з медиком букою, відміть буку, це символ нашого табору, на відео виконання. Наприклад, чи то скласти артеківську ромашку, чи заспівати якусь артеківську пісню, чи якісь привітання артеківське, і відправляють на вказаний номер телефону. Потім на хвилину четвертій. Спочатку вони будуть тренуватись, потім позмагаються між командами, якими вони тут робили роботи. Чий робот зіб'є більше голів у вас? Ви готові? Так. Готові? Супер. З цього робота розпочнемо? Так? Хто буде керувати? Чий це був робот? Що звати? Зараз м'ячик від... Їхали вперед, назад, щоб роботи повертали вправо, вліво. Ми можемо задати різні команди цьому роботу. Робот може говорити. Це твій робот, так? Я не знаю. Що саме допомогти?
Треба захищати свого робота. Старайтесь. Супер. Хто ще свого робота хоче під'єднати і спробувати? 5 готового робота. Це, мабуть, вліво. Право – це вліво. Вліво – це вправо. Давай, Сань. Воно зараз вправо просто. Під'єднали. Якась паніка. У вас роботи включені? Скажи, складності території місцевості включаються. Поставте нові начальники. Давайте його поремонтуємо. Вас спереду поставити, сюди. Приїхала це 2 години тому, я їй казала, що вона у нас буде лежати на поміч нам, якщо треба. Деякі додому не хочуть. Ми ходимо туди. Так. І дві собачки. Ну не було на кого залишити. Тут же не родичів нікого немає, а так і сусідів не знаю. Буковель, Артек. І ще раз і на мене.